класах художньої школи кипить робота. Учні розділилися на маленькі групи та зібралися навколо приладу із свічею та воском. Кожен сконцентрований на створенні власної неповторної писанки. Катерина за один урок може розписати 4 яйця, але вважає, кількість не головне. Взагалі, це дуже цікаве заняття, і воно розвиває точність. Воно для мене цікаве, і мені здається, всі, хто розписує яйця, їм теж це цікаво, дуже увлекательно. Познавательно. Я даже не задумуюся о орнаменте, я просто розрисовую яйця і наслаждаюсь. Традиція писанкарства в художній школі Костанді виникла майже 30 років тому. Бабуся із Західної України показала майстер-клас з розпису писанок. За одну годину вона розмалювала лоток яєць, використовуючи цвяхову техніку. З тих пір цей спосіб розпису – один з найулюбленіших в школі. Тут лампочка 60-100 Вт. На деревянной основе прикрепляется патрон. Сверху патрона металлическая такая спиральная проволока. На эту проволоку мы одеваем две банки от консервы. Одна банка такая побольше, а вторая банка сверху ставится поменьше. Вот в эту маленькую банку накладывается воск. Он греется. Все, это вся конструкция. Щоб розмальовані воском писанки стали кольоровими, діти занурюють їх у ємності з харчовими фарбами. Потім яйця відправляють до спеціальної печі для висихання. До писанкарства долучилися й наймолодші учні художньої школи. В цьому класі яйця розписують діти від 8 років. Я робила пасхальне яєчко. Зображала капельки і розкрасила в красний цвіт. Коли наступає праздник Пасха, всі люди несуть яйця, і ми зі своєю сім'єю теж робимо яйця, красимо яйця, щоб можна було їх посвятити. Викладач художньої школи Валерій Мартинюк розповідає, кожен намальований знак на писанці відображає добре побажання – здоров'я, щастя, дітей в сім'ю. Яйце має сферичну форму, орнамент замикається і стає безкінечним, тож писанка ніби оберег. Любое искусство произошло из магии. И писанка – это не исключение. То есть писанка – это было послание человека другому человеку с массой доброжелательства. В писанке не может быть зла. В старину, когда брали это яйцо, во-первых, традиционно расписывали яйца в четверг, расписывали только женщины, и девочки до 12 лет не допускались к росписи. Расписывали скрытно, с песнопениями, предварительно ритуально подготовившись. Омовение, чистая одежда. За всі роки з започаткування традиції в художній школі Костанді накопичилася ціла колекція писанок. Традиція писанкарства започаткована в художній школі ще з 92-го року. Але основна задача не тільки навчити дітей розмальовувати писанки, але й щоб діти розвивали цю традицію у себе в сім'ї та передавали її із покоління в покоління. Олена Логінова, Борис Мисливцев. Факти.